Два роки своєї депутатської діяльності народний депутат України Микола Задорожній присвятив роботі з відновлення об'єктів інфраструктури в громадах свого виборчого округу. У нас 10 громад і в 162 окрузі, і ми разом з командою шукаємо варіанти, комунікуємо з самими громадами, комунікуємо з депутатським корпусом громад і знаходимо ті проекти, які є найбільш кричущі, найбільш необхідні або мають велике соціальне значення. Цього року на різні проекти залучено і використано вже, мабуть, близько 3 мільйонів гривень. Публічна бібліотека в центрі Великої Писарівки – один з таких об'єктів соціально значимих для громади, бо має 4,5 тисячі активних користувачів. До мене неодноразово звертались і жителі громади, і керівник бібліотеки. Багато років протікав дах, грибок всередині. Звісно, для книг, для зберігання книг це є дуже погано. Витрачено державного бюджету 400 тисяч гривень. Це кошти платників податків, які йдуть на розвиток, в даному випадку, культури Великописарівської громади. Наша бібліотека побудована у 1987 році, тобто вже більше 30 років. Приміщення досить велике, але за ці роки ремонту капітально не було жодного. Поточні ремонти ми робили самі бібліотечні працівники. Тому вона вкрай потребує вже оновлення. 73-річна жителька Великої Писарівки Людмила Петрівна зранку біля стелажів з книгами. Постійно бере тут літературу для онуки-студентки і сама читає дуже багато. Усіх українських я перечитала, що тут є нові. Усіх. Дочинець, Кокотюха, Шкляр, усіх перечитала, що тут є. Рекомендую завжди нову літературу. Дуже високої кваліфікації спеціаліста. Я задоволена нашою бібліотекою. Натомість народний обранець озвучує свою ідею. Є ідея зробити тут ремонт, при цьому і зберегти книжковий фонд і додати вже сучасні технології, які є, які зараз передбачаються державною політикою у сфері культури, у сфері бібліотек. Чи будете ви користуватись новим читальним залом? Тут у нас обов'язково. Я туди ходила до комп'ютера і користувалася обов'язково. І там допомагали знаходити інформацію. Це теж там потрібно, щоб і комп'ютери були, і теж, бо не все знайдеш. Но більше це книжки, краще книжки. Відкритий простір з новим внутрішнім сенсом. І центр інформації, і місце для спілкування. Про таке сучасне переформатування бібліотеки і 9 філій у селах громади мріє і директорка, особливо ж заради юних жителів. В таких сучасних умовах, де тепло, затишно, де є книга, де є інтернет, де є ігри для маленьких наших користувачів. Угу. До речі, ми зараз ось недавно придбали книги і ігри настольні для маленьких наших користувачів. І кожен день зараз після обіду, після уроків, діти в нас з 2 до 5, бібліотека дитяча заповнена, грають в футбол, настольні ігри, монополія, доміно, шашки. Дякуємо нашому депутату Миколі Миколаєвичу за те, що перший крок до оновлення, до нової бібліотеки вже зроблено. Бібліотека може згуртовувати людей для обговорення перспектив розвитку громади. Про це з народним обранцем говорить начальник відділу культури і туризму Великописарівської селищної ради. В планах встановити систему кінопоказів. Мріють про нові меблі, розвиткові ігри, інтерактивну підлогу для дитячого відділення. Але в першу чергу якісний сучасний ремонт бібліотеки. Трошки в бібліотеці прохолодно. Потрібно робити якусь термомодернізацію або заміну системи опалення. Поставили 3 комп'ютера, а їх включити реально нікуди. Водопроводи, ця вся комунікація також, вона вже не пристосована до сьогоднішніх умов. Микола Задорожній всі ініціативи сприймає і радить невідкладно готувати повноцінний проєкт змін та проєктно-кошторисну документацію, аби залучити максимальне фінансування і щоб громада не втратила шанс осучаснити свою бібліотеку. Адже шансом термомодернізації Великописарівської школи скористатись не зуміли. Великописарівська школа, на жаль, є, мабуть, найбільшим розчаруванням цього року. Чому? Тому що мені вдалося довести комісії Державного фонду регіонального розвитку необхідність реалізації саме цього об'єкта. Було прийнято урядом рішення про виділення 20,5 мільйонів гривень, плюс фінансування місцевої громади 2,5 мільйона
і зробити ремонт даху, термомодернізацію частини внутрішніх приміщень. На жаль, громада не справилась з цим завданням, не змогли провести торги вчасно, і кошти ці вже забрані, і вони реалізовуються в інших об'єктах Сумської області. Спробу повторну можна буде зробити тільки на 23-й рік. При цьому будуть додаткові витрати громади, тому що буде актуалізовано. Проект треба переробляти. Ще один проект по цій школі, так само за зверненням народного депутата, облаштування сучасного класу фізики. Виділено близько 900 тисяч гривень для реалізації сучасний фізичний клас. І я багато приділяю уваги школам саме сільських територій, саме ті громади, які до того часу, раніше, до 19-го року, до приходу команди Володимира Зеленського до влади, які були практично без уваги, і не було на що розраховувати. Я допомагаю абсолютно всіх громадах, всі школи отримують певну допомогу. Великописарівська центральна районна лікарня – довгобуд ще радянської епохи. Лише влітку цього року будівлю передали з обласної комунальної власності на баланс громади. Сьогодні основне – це підготовка технічної документації і закріплення прав власності. Одночасно медики з народним депутатом оновлюють медичну матеріальну базу. Працює у лікарні близько 200 працівників. Ми обслуговуємо територію Великописарівської громади. Заключено близько 10 тисяч декларацій. Не вистачає коштів, не вистачає можливостей. Але завдяки тісній співпраці із усіма гілками влади, в тому числі і з нашим народним депутатом Миколою Миколаївичем, у цьому році була можливість і закупили для приймального відділення, для пункту невідкладної медичної допомоги, те обладнання, якого не вистачало. І буквально на минулому тижні було завезено обладнання для лабораторій, що дає можливість розширити надання послуг, і в тому числі і платних. Вже другий рік поспіль я допомагаю цьому медичному закладу, в принципі, як всім медичним закладам 162-го округу. Минулого року ми придбали автомобіль швидкої допомоги, цього року ми докомплектували його необхідним обладнанням. Також виділені кошти на придбання лабораторії, тобто покращення якості медичних послуг. Наступний візит народного обранця до Ямненської школи. Збудована у 84-му році майже на півтисячі учнів, нині навчається 90. Щоб створити у школі комфортні умови, місцевий агровиробник власними силами збудував котельню. Цьогоріч, об'єднавши зусилля з депутатом Верховної Ради, замінили в школі і вікна. Спочатку наш керівник, директор товариства агрофірма «Мрія» Банто Микола Іванович. Фасад у нас, це перший поверх, це його робота, він поставляє вікна. І в цьому році, завдяки народному депутату Миколі Миколаївичу, у нас фасад зроблений повністю, можна сказати. Тепло в школі появилося, затишок. Цю школу активно підтримує місцевий агровиробник Бантов Микола Іванович. Я йому дякую. Він мене, в принципі, свого часу надихнув на те, що цій школі треба допомагати. Цього року мною залучено 600 тисяч гривень на заміну вікон. Це не всі. Загальна потреба тут близько 2 мільйонів, згідно проєкту. Будемо дивитися найближчі роки, продовжимо. Зараз те, що говорить директор школи, основні класи вже дійсно комфортні, всередині дійсно тепліше стало, дітям комфортніше, вчителям комфортніше працювати. Ретельно перевіряє Микола Задорожній і відновлене у Ямному вуличне освітлення. Цього року загалом мною залучено близько 300 тисяч гривень, освітлено 6 вулиць в селі Ямне і 5 вулиць в селі Пожня. Так що, сподіваюся, робота, проведена мною і представниками громади, піде на користь жителів цих сіл. Наступного року продовжимо. Кошти, що скеровуються на проєкти розвитку громад і територій з державного бюджету, є коштами платників податків, акцентує Микола Задорожній. Тому вкладати їх у проєкти необхідно з максимально раціональною віддачею. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.